такий спеціальний ключ. Переводиться хлоп. Все. На даний момент у нас іде попитка атаки. Ми проводимо атаку. Получиться закріпитися на рубіжах, ми будемо рухатися далі. Не получиться, ми відступимо. Чого? Да, бо всі ці два тижні, три тижні до цього ми підготовлювали плацдарм для проведення атаки. Відтиснули всі максимально мінометку, легку бронетехніки, подальше від нульовки.